Вітаю вас на Політеку онлайн. В студії Інгама Зиря. Наш гість сьогодні – народний депутат України Сергій Шахов. Вітаю вас, пане Сергій, в нашій студії. Отже, сьогодні хочу поговорити з вами про дві теми. Перша – те, що Верховна Рада не змогла відмінити електронне декларування або не захотіла для громадських активістів. І друге, що Назар Холодницький, керівник спеціальної антикорупційної прокуратури, був сьогодні на допиті. Ось поговорити трохи про конфлікт між антикорупціонерами. Отже, для наших глядачів – Верховна Рада сьогодні на ранковому засіданні відхилила законопроекти номер 6271 і 6674, якими запропоновано скасувати вимогу про обов'язкове подання електронних декларацій для активістів-антикорупціонерів. Отже, перший законопроект це ініціювала Батьківщина, а другий законопроект це був президентський. Ось 156 нардепів взагалі проголосували за те, щоб включити його у порядок денний. Ось скажіть, будь ласка, чому, на ваш погляд, така ситуація? Чому не хочуть відміняти або не можуть ці електронні декларації? Перш за все, був шалений сплеск і оплески всієї країни, коли приймали взагалі закон про е-декларування. Особливо, на мій погляд, кожна людина в країні повинна подавати декларації. Громадські діячі, журналісти, всі. Те, що сьогодні відбулося в Верховній Раді, я взагалі голосував проти. Поясню чому. Перше, група «Воля народу» і політична сила «Наш край» підтримала б цей законопроект, якщо б відмінили е-декларування місцевих або селищних депутатів, обласної ради депутатів, які не получають заробітної плати і йдуть працювати в депутатський корпус задля ради там, села, селища, районної ради, обласної ради. А просто відмінити для громадських діячів – це велике питання. Я знаходжуся в регламентному комітеті і поясню, чому. Тому що якісь 4 активісти подали там за грантоїдами так званими, грант на оприлюднення прозорості комітетів. Це не те, що мене там зачепило, це зачепляє всіх народних депутатів. Регламентний комітет, який так став на порядку денному сьогодні в країні, який знімає депутатську недоторканність, і от нас, коли більше всього журналістів дивляться, вона сказала, що ми не прозорі. Так це ж неправда. Ми подивилися, що це за громадська організація. 4 активісти, які вступилися і можуть зробити висновок за 450 народних депутатів. Вони не хочуть показувати своє декларування. Занурилися в ситуацію, звернулися до європейців, які дають ці гранти. А це мільйони доларів, мільйони гривень, які потім купуються джипи також громадськими активістами, будинки і так далі. Просто показуючи таку, знаєте, типу вони зробили аналітику по Верховній Раді. Це ж неправда, неправда. Чому сьогодні громадські активісти або будь-яка людина в країні повинна приховувати свої статки або приховувати щось декларувати? Ми повинні сьогодні і молодь навчити декларуванню. Хай вона буде пуста декларація, але повинні її здавати. Але коли це було про народних депутатів і про чиновників, малось на увазі, що вони мають доступ до, скажімо так, грошей держави. А активісти, вони працюють з якимись фондами, тобто вони не беруть грошей у державу. Тут є велика різниця. В тому є і також корупція. Грантоїди, так звані. Вони використовують європейські гроші, фондові гроші, які можуть йти на ліки там, батькам, наприклад, сивим вже людям, які не можуть собі купити ці ліки в аптеці. Ці гроші можуть йти на розбудівлю якихось заходів в нашій державі і так далі. Вибачте, як ці гроші? Ну, тобто, якщо, наприклад, ти можеш взяти грант, виграти грант, наприклад, там, у посольстві Сполучених Штатів Америки на те, щоб там подивитися, як працюють там комітети, то це ж не значить, що вони ці б гроші просто Сполучені Штати Америки віддали якимось пенсіонерам. Чотири різні речі. Чотири громадські діячі,
які за місяць зробили аналітику всієї Верховної Ради, корумпованої Верховної Ради на сьогоднішній день. І потім показують, а я то бачу своїми очима, хто прозорий, хто не прозорий. От сьогодні, наприклад, комітет по антикорупційній діяльності не зібрався чомусь, правильно? А регламентний комітет постійно збирається, постійно звітує, постійно показує свою думку. Розумієте? І ми знаходимося там всередині десь. А я з цим не погоджуюся, ну і так далі. Тепер, те, що стосується сьогодні нашої держави, на мій погляд, спочатку треба зробити нульову декларацію, як це було в Грузії, в Сінгапурі, навіть в Азії, там, в Японії, щоб всі олігархи, які сьогодні вивели всі гроші з країни, або чиновники, які грабували 26 років, або ті, хто були в Верховній Раді 8 скликань, показали свої статки і завели всі гроші в державу, сплативши або 10, або 15, або 20% за ці гроші, і ці гроші вклали в нашу державу. І ці гроші зробили, наприклад, там капітанами бізнесу, капітанами промисловості, капітанами екологічними і так далі. І ці гроші почали сьогодні розбудовувати нашу державу, з цим я погоджуюся. І після цього почали показувати там свої декларування. А ті, хто сьогодні приховують, наприклад, давайте візьмемо, за кого сьогодні говорили? За Шабуніна, якого там знайшли там кучу будинків, кучу там джипів і так далі. Правильно? Між собою вони там. Я цього не бачив, але це ж на поверхні. Сказали, що твоя донька проститутка, а в тебе два сина. А вже сказали, розумієте? І це отак на сьогоднішній день все лежить на поверхні. Черяк вже набухає, який може вибухнути в суспільстві. Бабуся, яка не може записати її декларацію, кожен же повинен звітувати, правильно? Або депутат, кажу, який пішов в селищній раді щось зробити для свого села, от Воля народу вимагала сьогодні, щоб, якщо позбавляти є декларацій, вже громадських діячів, так позбавте депутатів місцевої ради, позбавте там селищних рад, також від цього, повірте, 100 аркушів треба заповнювати. 100 аркушів. Кому це потрібно? Люди і так не хочуть йти в політику, тому що це бруд, як кажуть. А ще треба заповнити, від чого сьогодні відмовляється громадський діяч при заповненні цієї декларації? Тому що він витрачає час, правильно? Він повинен занурюватися в всю ситуацію, не може потім працювати в державній службі. Це тому, що може бути тиск на цих громадських діячів. Тому що в країні в нашій дуже мало людей, які на 100%, скажімо так, можуть пояснити всі свої статки. В нашій країні взагалі стосується кожної людини в країні. З вами 100% з вами погоджуюся, тому я кажу, що треба зробити, як у всіх цивілізованих державах, спочатку зробіть нульову декларацію, яку по 10% сплатять, по 15, по 20% сплатять, наверх піднімуть свої статки, які сьогодні награбовані ними, в нашій же державі, правильно? І ми побачимо, хто сьогодні виводить в офшори ці гроші. Правильно? А після цього може стати громадським діячем може стати будь-хто, правильно? Хоч 20 років, хоч 30, хоч 70 років. Громадський діяч. А чому він все життя крав в державі, крав чиновником був і не повинен показувати сьогодні свої статки? От подивіться, ті, хто повиходили з Верховної Ради, були 7 скликань. Наша держава що, краще почала жити? Наша держава сьогодні нормально розвивається економічно. Хто грабував пенсійний фонд 200 мільярдів гривень? Хто вкрав, як мій дід казав, там комуністичну цю касу, коли Радянський Союз розпався? Хто вкрав практично всі гроші з книжок, бігали по 1000 гривень людям, обдурили, ошукали людей? Моя матір збирала мені на книжку 1000 рублів з радянських часів, по 10 рублів з 95-рублєвої заробітної плати. І книжка все рухнула. Де ці гроші? Так треба ж показати, хто це вкрав. А сьогодні той, хто вкрав ці гроші, може ховатися за громадською діяльністю. Політики що, кудись поділися? Нікуди не поділися. Вони стали громадськими діячами. І таким чином сьогодні можуть що хочеш робити? Ні.
хай показують повністю все, прозорість. Але більшість громадських активістів все ж таки після Революції Гідності це все ж таки молоді люди і саме... Не тільки молоді, ну, не погоджуюся. Ну, я переконаний в тому, що волонтери, саме волонтери, винесли економічний тягар спочатку цієї клятої гібридної війни. Саме волонтери везли каски кевларові, бронежилети, берці, ліки, їжу і так. Це лягло не на чиновників, це лягло не на Верховну чиновників, Раду. І саме волонтери стали громадськими діячами. Так от, громадські діячі, які годували армію, громадські діячі, волонтери на сьогоднішній день. Чому? А що їм приховувати? Ну от що приховувати громадському діячі? Вони все винесли в армію, вони все винесли на допомогу сьогодні переселенцям, 1 мільйон 700 тисяч переселенців. А що кому приховувати? Я спілкуюся з багатьма громадськими діячами, вони кажуть, а нам немає чого приховувати. Ми можемо здати Е-декларацію. Можемо здати Е-декларацію. Сьогодні ми відмінимо Е-декларацію громадським діячам. Завтра буде хтось вимагати відмінити Е-декларацію для Верховної Ради, для чиновників. І можуть маніпулювати цією відміною. Прийнятий закон? Прийнятий. І я переконаний, що ми дійдемо до тієї межі, щоб кожна людина в країні, навіть ви, молоді люди, повинні декларувати свої статки. Отримуєте 3200 заробітної плати, записали від декларацію. Отримали 10 гривень заробітної плати на стороні, пішли комусь город вскопали, вам заплатили ці гроші. Будь ласка, заносьте в декларацію, правильно? Вкрав чиновник мільйон доларів. Це буде видно, куди ці гроші пішли. Все можна побачити. Америка бачить кожну копійку, яка бігає по рахункам в будь-якому банку. Розумієте? Ну, це тоді стосується усіх, а не якихось окремих верств. Але хочу дати вам цитату. Ось 26 березня у представництві ЄС вони зробили таку заяву, я хочу її зацитувати. Євросоюз і надалі очікує, що українська влада скасує поправки, ухвалені у 2017 році, які розширюють коло тих, на кого поширюється зобов'язання подавати електронні декларації з офіційних осіб на представників громадського суспільства. Ми розраховуємо, що Україна приведе власне законодавство у відповідність до рекомендацій Венеціанської комісії Ради Європи. Ось все ж таки є європейська думка така. Чи на ваш погляд вплине це на те, щоб ці законопроекти... Вони вимагають відмінити електронне декларування для громадських діячів. І ось, як на ваш погляд, чи вплине оця європейська думка на те, щоб, наприклад, там президент якось переробив цей законопроект і подав його ще раз у Верховну Раду, і щоб його проголосували? Тому що ми бачимо зараз, що, наприклад, Блок Петра Порошенка і Народний фронт, які сьогодні не змогли, наприклад, проголосувати, хоча це коаліція, так і вони могли б прийняти це рішення самостійно, але вони декларують, що вони підтримують відміну. Ось, чи може уся ця ситуація вплинути на те, що все ж таки будуть проголосовані ці закони? Набагато чого хоче впливати ззовні Європейський Союз, і Лондон, і Америка. Але ми повинні думати своєю головою. Ми можемо брати інших експертів. Але коли підписувалися на меморандуму в 94-му році по позбавленню ядерної зброї в країні, коли ми були потужною державою, нас поважали, до нас зверталися, у нас була мільйонна армія, у нас були підприємства, і все це зробили ззовні. І Російська Федерація, і Європа, і борються тільки за наш ресурс, не борються взагалі за людей, не борються за економічне підвищення в нашій країні. Давайте подивимося на МВФ, який нам зичить постійно по мільярду. А хто зробив з європейців аудит тих грошей, мільярдних грошей, які зайшли з МВФ у нашу державу? Я переконаний в тому, що держава може зичити кошти для того, щоб розвивати свій власний бізнес, розвивати підприємства, розвивати аграрну сферу, а не просто, щоб по кишенях розворовувалися ці мільярдні гроші, які вивозилися КАМАЗами з нашої держави. А сьогодні до нас звертаються, щоб ми звертаємося до МВФ, дайте мільярд доларів, дайте 2 мільярди доларів, щоб погасити ці відсотки. От на це треба звернути увагу. Треба звернути увагу, куди поділися гроші з пенсійного фонду, куди їх розкрали, і
зробити також аудит пенсійного фонду. Повинні, якщо ми перейшли на економічну Європейського Союзу, правильно, там на економіку, куди ці гроші поділися в гривні? Хто зичив з прем'єр-міністрів з пенсійного фонду? Чому ми не перейшли на, скажіть, на газові фішки? Чому ми не перейшли на нафту, на діаманти? Чому ми сьогодні, ну, чому пенсійний фонд не займається так, як в Європі? Чому нам не радять? Нам ставлять міністрів за кордону, нам ставлять якісь умови, що Україна повинна виконувати. Є фахівці в вигляді молодих людей, які можуть прийти і розбудувати нашу державу. Не зруйнувати, а розбудувати. Отак ми можемо слухати Європу. І багато з ким я сьогодні з колег спілкувався на тему е-декларування. Ніхто не проти. Я ж не проти здавати е-декларацію. Не проти. Не проти мої колеги здавати е-декларацію? Не проти. Я також молодий політик, який попав в цю паучачу банку, і там треба розбиратися, хто крав, хто не крав. І я закликаю кожного молодого спеціаліста, кожного журналіста, кожного громадського діяча здавати декларацію, показувати своїм прикладом, що ми прозорі. І хай це роблять чиновники, хай це роблять політики. Тому вважаю, на мій погляд, що Європа тут не права. Вона не поставила на важелі те, що нас 26 років нашу молоду державу гвалтували з усіх боків, розграбляли, і треба сьогодні брати аудит тих грошей, які ми залучали ззовні, і вони не пішли на розбудову нашої держави. А пішли також. Ви вважаєте, що в Європі немає корупції? Ви вважаєте, що немає корупції ззовні? Корупція є всюди, по всіх країнах, тому треба розібратися. І на моє переконання, треба зробити повністю відмовитися від репарацій, які сьогодні покладені на нашу державу. Іде сьогодні війна, гібридна війна. Ми самі сьогодні практично на цих важелях. Якщо була б у нас зброя, яку позбавилися в 94-му році, треба там ще копнути, хто підписував той меморандум і покарати тих людей. Тобто нас би сьогодні поважали. І сьогодні з нами би рахувалися, а не просто нав'язували нам свою думку. Ну, вже повернути нічого не можна, але поговоримо з вами тепер. Можна, все можна повернути. Можна повернути ядерний арсенал, можна повернути сьогодні заводи, підприємства, які будували і в нас купували, у наших виробників українських купував весь світ. І нашу зброю купували, правильно? І повернути наших людей сьогодні в Україну треба. 14 мільйонів людей за межами нашого кордону. Гастарбайтерами працюють на когось в тій же Європі, в тій же Росії. Треба розбудовувати тут. Якщо зичити гроші, то треба зичити не просто, щоб роздати сьогодні кредити, не для того, щоб сплатити сьогодні відсотки по цих кредитах, а на сьогоднішній день треба побудувати. Можна брати не грошима, можна брати підприємствами, правильно? Можна брати новим обладнанням, можна брати новою технікою ці кредити і будувати. Добре, давайте з вами тепер про ситуацію з Назаром Холодницьким. Ось він сьогодні був на допиті у Генеральній прокуратурі. Назар Холодницький – це керівник спеціальної антикорупційної прокуратури. Ось він на брифінгу зазначив, що проти нього відкрите кримінальне впровадження за підозрою розголошення відомостей досудового розслідування. Ну, якщо подивитися все, що взагалі кажуть про його колеги антикорупціонери, отже, там керівник НАБУ, що справи гальмувалися, що все ж таки він один із тих, хто винен, що корупціонери зараз не сидять у в'язниці. Ось, ну, на ваш погляд, Європа вже відреагувала досить стурбована на те, що в нас між антикорупціонерами є конфлікти. Ось, як бачите цю ситуацію ви, і що взагалі говорять ваші колеги у Верховній Раді щодо цієї ситуації? На жаль, завдано непропустимого удару по Україні, тим, що сьогодні саме ті НАЗК, САП і так далі, або Генеральна прокуратура, всі силові структури, які побудували Верховна Рада, до речі, правильно, обрали і голови САПу, Назара там Холодницького. Так, був сьогодні відкритий конкурс, це завдало удару перед нашими міжнародними партнерами. Те, що в Україні між собою сваряться, скубуться, а не вирішують питання нашої країни по корупції. Корупція – це не просто слово, це вбивство.
вбивство наших українських людей, коли жінка їде народжувати і в неї от-от уже будуть роди, а ми не можемо доїхати по тих дорогах, на яких ковбанях відвалюються колеса від швидкої. Це корупція, тому що на дорогах вкрали ці гроші. Коли у людини серцевий напад, в нього практично людина помирає в цій швидкій. Корупція в тому, що дітей сьогодні не можуть нагодувати нормальною їжею в наших школах, і діти отруєння получаються через те, що чиновники крадуть. І це корупція, і це вбивство нашої країни. І треба розслідувати саме ці справи, а не справи, ну, голови між собою сваряться, так? Генеральна прокуратура сьогодні викликає на допит, коли треба працювати. Треба зробити антикорупційний суд, треба зробити сьогодні ДБР, практично Державне бюро розслідувань, яке буде розслідувати, а не просто буде пожирати людські податки, які сплачують. Це мільярди гривень за рік пожерли антикорупціонери, так скажемо, правильно? Нікого ще не притягнули до відповідальності. Зняли, от я знаходився в регламентному комітеті, ми зняли 10 з 10 депутатів Верховної Ради недоторканність. Скажіть, будь ласка, хоч одного притягнули до відповідальності? Все пусті балачки. А люди на це дивляться. На це дивляться весь світ практично. Європа і наші там американські партнери, наші японські партнери. Ну, наприклад, давайте подивимось, в Луганській області їду, в Донецькій нібито дороги зробили, а в Луганській взагалі зруйнована. Прем'єр-міністр говорить, ми 500 мільярдів гривень виділили, хотілося б 500 мільярдів доларів, але тільки гривень. Дали Луганщині. Ви думаєте, хоча щось в інфраструктурі зробилося? Наші японські партнери дають нам 24 мільйони гривень, а чиновники саме, губернатор, який брав участь в будуванні Свердловського Старобельського мосту, за рік зійшов мост, проїхати неможливо, 24 мільйони гривень ми не можемо знайти. Так це корупція чи ні? Отам повинні розслідувати і Генеральна прокуратура, і Холодницький з антикорупційного бюро або САПу прокуратури. Оце треба розслідувати. А вони один іншого на сьогоднішній день викликають і допитують. Або це смішно, коли в акваріуми засовують ці прослухівки, або ще в кружку, давайте гвинтиком вкрутимо цю прослухівку. Люди довірили. Народні депутати проголосували за ці бюро, за антикорупційні силові структури, але віз і нині там. І це, і ще раз говорю про це, що все ж таки нанесло непоправимого удару по Україні. Дуже дякую вам. З нами був Сергій Шахов, народний депутат України. Дивіться нас на Політека.нет в Ютубі та Фейсбуці. До побачення.